Вона успішна співачка, чиї альбоми розлітаються не наші гарячі пиріжки. А віднедавна ще її любляча дружина і щаслива матір. На перший погляд, життя Келлі Кларксон схоже на мрію будь-якої жінки. Але виявляється, усе зовсім не так райдужно. Щойно з'ясувалось, кар'єра зірки недавно опинилась під великою загрозою, і ніякого нового альбому могло би не бути. У свіжому інтерв'ю 32-річна Келлі розповіла, що після народження дочки Рівер Роуз у неї виникли серйозні ускладнення, і виконавиця дуже хвилювала, що може втратити голос. Кларксон зізнається, що зовсім розгубилась і вже роздумувала над тим, щоб зав'язати із музикою, без якої не уявляла свого життя та присвятити себе благодійності. На щастя, артистка народилась у сорочці, проблеми вдалося ліквідувати, про що свідчить її новий альбом «На горизонті». Платівка отримала назву «Piece by Piece» і стане послідовницею лонгплея «Stronger» 2011 року виходу. Аудіоверсію лід-синглу із диску «Heartbeat Song» меломани вже мали змогу оцінити і доволі схвально відгукнулись про новинку, що підтверджує, із думками про завершення музичної кар'єри Келлі може розпрощатись. До речі, вона ще й підготувала кліп на пісню, який так яскраво прорекламувала її маленька донечка. Чи буде ролик таким же позитивним, поки важко сказати. У представленому тизері постають як щасливі закохані пари, так і ті, кому кохання приносить сльози. Утім, скоро ця інтрига розкриється. Щодо студійника, його реліз відбудеться 27 лютого. Ви ні за що не повірите, хто повертається у світ музики після багаторічної перерви. Свій камбек анонсувала Джесіка Сімпсон. Співачка розповіла, що скучила за сценою, і їй не терпиться поділитися з фанами ідеями, які назбирались за роки затища. Джесіка уже повернулася до студії і активно працює над записом нових треків. Поки важко сказати, яким буде альбом і коли вийде, враховуючи ранню стадію його запису. Тож чекатимемо нових звісток від Сімпсон.